Водночас не буду переливати всю зраду повз завінця, тому що у мене є і хороші для вас новини, тому що, ну, наприклад, я вам казала, Оксана Забужко поїхала на Берлінале теж. І написала з цього приводу хороший текст, який мені теж хочеться вам зацитувати, тому що це важливо. Заходилась європейська кінематографічна тусовочка випитувати у мене моєї думки про українського режисера Сергія Лозницю. На це питання я на перший рік стабільно відказую, що не розумію, з якого переляку він український, якщо родом білорус, а в Україні жив усього кілька років ще юнаком, виїхав одразу після розвалу СРСР, учився в Москві, зараз емігрував до Німеччини. Причим тут Україна, на Божу ласку, і чого він до неї себе так прив'язує, що всюди себе українцем позиціонує? І от щойно тепер в Берліні знайшла на це запитання відповідь. Виявляється, всі ці 30 років Лозниця працював для міжнародного ікнотусовочки «Голосом України», розповідаючи в кулуарах фестивалів, зокрема таким як Альберт Сера, що Лозниці місія – врятувати в буцімто рідній йому Лозниці України російську культуру, бо українська культура, мовляв, надто маленька і провінційна для окремої країни, і без російської Україна в кінець здичавіє. Можете починати пригадувати, від кого ми все це чули, і у цієї методички не один спікер. Так от. Це не тільки про Лозницю, яким в Україні фрідманолюбна кінотусовочка була агресивно просвітлена, просвистіла публіці всі вуха, як у буцімто видатним режисером, яким дурні хахли мають пишатися. Лише з 22-го тема трохи затихла. За моїми спостереженнями, для кожної скільки-небудь помітної галузі культури, науки, інформації тощо, на Заході є свій нібито українець. Добре інтегрований у відповідні тамтешні інституції, котрий від імені України авторитетно здійснює висадку в незаймені мізки західних колег російських пропагандистських наративів. І після 24.02.22 таких співочів дроздиків тільки побільшало. Отож, не поспішаємо щоразу радіти, що нашого цвіту по всьому світу. А спершу уважно придивляємося, чи той світ цвіт наш, чи може зовсім з іншого поля занесений. І ви знаєте, чудове формулювання, яке ми всі маємо запам'ятати, нібито українець. Оця історія про я ж такий українець, що мені треба розповісти, що кияни самі винні у розстрілах євреїв у Бабиному Ярі, тощо, і я буду саме цю оптику малювати, і з українським я нічого спільного мати не буду, і буду розповідати, як українці постійно знищують російську культуру, хоча будь-якому українцеві, який цікавиться культурою, в Україні очевидно, що українській культурі взагалі не давала ходу, а російська культура домінувала тупо скрізь. Оце ось начебто українці. Нібито українці. Нібито українці. Хороше формулювання. Знаєте, на Держкіно не покладаю ніяких взагалі надій. Покладаю надії на окремих інтелектуалів, на окремих діячів різних індустрій, які змінюють ситуацію на краще і роздупляють потрошечки Захід у його закостанілих мізках. Але, як ви розумієте, бабло, яке вкладене у ту сторону, воно набагато активніше. І тут мені хочеться ще одну штучку вам процитувати. Андрій Бондар написав, зараз у мене є тут пост. Ось цей початок посту. Пост довгий, насправді весь скрін не показую. Але зайдіть, почитайте пост повністю. Хочу вам зацитувати ці думки, бо вони мені здаються важливими на тему, про яку всі говорять останній тиждень. Західний світ виявляє емпатію через смерть Навального зовсім не так, як він співчував нам через Бучу або Маріуполь. Ні. Це співчуття до рівного собі. Усе тому, що образ Росії пропрацьований на всіх рівнях у західних медіях і різноманітних дискурсах, від економічного до маскультурно-матрьошечного. Він об'ємний, повнокровний, різнобарвний. Співчуваючи Навальному, вони співчувають образу, який вони самі йому залюбки створювали за допомогою великої російської інформаційної машини. І всіляко підігрували цій машині, допомагали роздувати мід борця. І зараз роздувають Юлію. Вони пов'язали свою надію з реально безнадійним проєктом Навального «Потьомкінської деревні», по суті, і раді були обманюватися всі довгі роки. Навальний – продукт ілюзорного погляду на Росію, але погляду, за яким стоїть весь огром імперських можливостей. Він створювався як герой на тлі режиму антигероя Путіна, але був штучним, домальованим і перебільшеним. Він на 95% складався з води і був цілком віртуальним. А це суїцидальне повернення взагалі додало історії ще більшої літературності, дозволивши
відкрити кількаденний, цілком щирий і відвертий фестиваль пронизливої емпатії до російського народу і скорботи за героєм, який, мовляв, щось міг зробити, але йому не дозволив рок. Ні, він нічого не міг. І все це дуже низький жанр. Водевіль, анекдот, а найпевніше хрестоматійний кривавий фарс а-ля Рус. Це розуміємо ми, але ні да за що не бажають зрозуміти люди Західного світу. Бо це справді дешевий кривавий фарс, а не, приміром, ліроепічна поема чи роман-епопея, як бажає переконати Західний світ себе передусім. Ні, історія Навального – це історія героя, який ні на сантиметр не просунув російського рабства і не вилікував навіть своїх безпосередніх прихильників від засвоєної безпорадності. Він навіть не переконав їх вийти на мітинг з дерев'яними щитами і палками. Він не став об'єднавчою фігурою навіть для російської ліберальної іноагентщини. А для Заходу він, безперечно, герой. Герой, який не втілив їхніх наївних надій на зміни через трагічну загибель Україні, що принципово не надається до жодних змін. Яка висока трагедія. Тому загиблі люди в Бучі або Маріуполі явище для Заходу передусім статистичні. Це безіменні жертви нещасного народу, якому вже навіть допомагати зброєю якось западло. Попри Бучу, Маріуполь, Херсон, Мар'їнку, Авдіївку, Ізюм і так далі, і так далі. Так от, оце співчуття Навальному на Заході набагато перевищує сотні тисяч українських жертв і мільйони розбитих доль. Це дико і несправедливо, особливо на тлі того, що відбувається в США з рішенням про допомогу Україні. На емпатію до росіян у них вистачає, а на емпатію до нас ресурс вже вичерпаний. І це погана новина, яка свідчить про певну стадію морального розкладу. Добра новина та, що окрім емпатії існує ще й раціональний розрахунок. Тож наша надія лише на те, що вони далі допомагатимуть нам, бодай як люди-калькулятори, просто тому, що їм наше виживання вигідне. І я певен, що прощаючись зі своєю ілюзією Навальний, вони обов'язково собі знайдуть ілюзію нову, поки не одужують від Росії остаточно. А одужати... Одужання. Тут ми повертаємося до першого питання. Питання, яке прозвучало у відео з кислиці. Коли оце одужання відбудеться, того питання ніхто ставити не буде. Але це одужання має відбутися. А як же ж воно відбудеться, якщо нашіптування продовжується і триває, і в нього вкидається величезне число бабла, російська інтелігенція зразу вилізла, і всі показують, які вони жертви, і привертають до себе увагу, і повертають увагу світу знову ж таки на свій бік. А українців мало хто слухає. Тим не менш, від цього ми не повинні залишатися на наших позиціях неактивності, ми повинні бути ще і ще більш активними. Я просто розповідаю вам про ці всі зрізи для того, щоб ви усвідомлювали, що відбувається. Я погоджуюся з Андрієм Бондарем у цьому роздумі. І цей роздум якраз і дає нам пояснення, чому звучать оці питання. Тому що Росія – це щось вище, а Україна – ну це якісь тубільці. Це образ, який створювався століттями на наших кістках.